Молитовна допомога. У Коломиї освятили новозбудований храм святого цілителя Пантелеймона. Наріжний камінь заклав ще 10 років тому владика Микола Сімкайло. Церква мала слугувати місцем духовної сили для тяжкохворих, адже знаходиться поблизу колишнього Коломийського онкодиспансеру. І хоча медичний заклад уже закрили, святиню таки вирішили звести. Все навколо вкрилось весіннє позолото, і сонце виглядає смарагд. Тоді небо, люди і вся природа сьогодні в нас посвячується храм. Вмикаю всіх дорослих і дітей, і сльози радості сіяють на обличчях, приходять для довгоочікуваних дітей. Просимо, благаємо заступництва Господа Бога і нашого цілителя великомученика Пантелеймона, аби всі до здоров'я. Боже, благослови добре Бога і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будівництво церкви святого Пантелеймона розпочали ще понад 10 років тому. Наріжний камінь заклали поблизу Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви та приміщення нині вже колишнього онкодиспансеру. Ця святиня за задумом покійного владики Миколи Сімкайла мала стати прихистком для тяжкохворих, але лікарню закрили. Тому вирішили, храм діятиме при майбутній католицькій школі. У 2008 році світлої пам'яті владика Миколай Сімкайло разом з Володимиром Білослуцевим розпочали будівництво цього храму, фундаменту цього храму. І за той час пройшло вже трошки багато часу. Владики Миколая немає, але його справу треба довершити і докінчити. Цей храм повинен був бути капеланським для усіх онкохворих людей, оскільки тут є онколікарня, онкодиспансер. Але, на превеликий жаль, півтора року тому влада його закрила. І наша така є позиція, прохання, щоб далі, оскільки цей храм, щоб він далі служив, десь в тому задуманому, але ми б вже тут хотіли збудувати школу, християнську школу, тобто навчати наших дітей, нашу молодь, аби вони були твердими, такими щирими українцями, любили свою державу, любили Бога, любили церкву. І ось далі цей храм би мав ту школу, яку ми тут хочемо збудувати, і я думаю, що депутати нам проголосують, допоможуть. То в такому разі, знаєте, він би був такою твердиною віри. Автор проєкту церкви святого Пантелеймона – коломийський архітектор Микола Шевчук. Будували святиню коштом парафіян та меценатів. Чимало зусиль для зведення цього храму доклав отець Володимир Білослуцев, настоятель Катедрального собору Преображення Христового. Дякую Богу, що ми все ж таки змогли завершити будівництво цього храму. Бо у 2008 році світлої пам'яті владика Микола Сімкайло посвячував це місце під будівництво церкви, яка розташована на території онкодиспансера, на превеликий жаль, який вже є закритий у нашому місті. І ця церква мала служити для тих всіх хворих людей, які перебували у цих стінах медичного закладу. На даний час є так, що десь хотілося, щоб ця церковця мала послужити для наших дітей, для нашої молоді, для нашої тої католицької школи, яку ми плануємо, щоб все ж таки вона була в нашому місті, бо це є дуже важливо. Щоб діти наші могли виховуватися у церкві з Богом, щоб Господь міг їх благословляти у тих добрих їхніх наміреннях, і щоб ми могли їх вести тою доброю дорогою християнською, і нехай Господь усіх благословить. Освячення храму було доволі урочистим. Архієрейську літургію очолив владика Василь Івасюк. До слова, з 9 до 16 серпня у храмі перебуватимуть мощі святого Пантелеймона. Господи, помилуй!